Єврокомісія прокоментувала суперечку між Генеральною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро України. На офіційній сторінці Європейської служби зовнішніх справ оприлюднили коментар речниці відомства. Вона закликає українську владу сприяти більшій незалежності та ефективності служб, які борються з корупцією. Публічне розкриття Генеральною прокуратурою корупційного розслідування значно послаблює дієздатність Національного антикорупційного бюро України і підриває віру громадськості в ефективну боротьбу з корупцією. Як уже зазначала, українська влада має збільшити зусилля, щоб забезпечити незалежність, дієздатність та повну ефективність антикорупційних інституцій. Про боротьбу з корупцією в Україні йтиметься на Раді Асоціації України-ЄС, яка запланована на п'ятницю. Про це свідчать документи з порядком денним зустрічі, які опинилися в руках журналістів. Їх вивчала і кореспондентка Радіо Свобода Софія Гордієнко. Вона з нами на прямому зв'язку із Брюсселя. Софію, вітаю. Що вам відомо про п'ятничну зустріч і чи будуть там обговорювати останні суперечки між ГПУ та НАБУ? Вітаю, це правда. У мене є копія плану зустрічі і тем, які будуть підніматися Брюсселем. І там досить у чіткій і жорсткій формі навіть мова йтиме про необхідність забезпечення перевірки електронного декларування, безперебійну роботу НАБУ і нарешті запуску антикорупційного незалежного суду. І всього того, що Київ обіцяв зробити і чому так опирається сьогодні. Звичайно, не оминуть увагою і конфлікти генпрокурора і НАБУ. Тим більше, що я хочу нагадати, НАБУ створено за сприяння і за фактично постійного тиску Брюсселю. І в ЄС вже давно не задоволені ходом реформ в Україні. Про це говорили раніше в кулуарах. Зараз, завдяки заяві Майи Касьянчич, ви могли про це дізнатися фактично в голос. Де-факто можна говорити не просто про охолодження стосунків, а про перші санкції. Наприклад, відміна траншу макрофінансової допомоги в 600 мільйонів євро день в день співпала із приїздом в Брюссель на саміт Східного партнерства Петра Порошенка 2 тижні тому. Тоді неприємну новину повідомив посол ЄС в Україні, назвавши причину – недостатню і непослідовну роботу по боротьбі з корупцією в Україні. Президент України тоді намагався пом'якшити ситуацію і заявив, що зробить все можливе, аби транш все-таки прийшов в Україну. І варто згадати, що ЄС це робить не просто так, все-таки низка матеріалів в західній пресі про корупційні схеми оточення президента ніяк не сприяють позитивному іміджу Києва. І якби, наприклад, Брюссель на це закривав очі, у мешканців Євросоюзу могли би виникнути логічні запитання. А чому під час кризи платники податків Євросоюзу повинні фінансувати українську владу, до якої так багато претензій? Студія. Дякую. З нами на прямому зв'язку з Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Софія Гордієнко.